цвітуть, самі цвітуть, немов душа моя, як мами ніжна ласка. Першим виконавцем творів Олександра Спаринського був сам Олександр Спаринський. Але коли це було, композитор уже не пам'ятає. Мистецтво у нього в генах. І давно це у вас? Дитинство. А батьки як? І бабуся, і дідусь, і всі зайці мого роду. Бабуся займалася різьбленням і випалюванням по дереву. Тато був літератором. Мама викладала музику. Тому перш ніж піти до звичайної школи, п'ятирічний Сашко потрапив до музичної. Я вважав, що в нього хороший слух. Ну, то я почав з ним займатися по фортепіано немножко. Я преподавала музику, у мене були ученики, іноді приходили додому і грали, так на Сашу це теж мало впливання. Я з ним все время проводила время, як би іграя з ним. Іграя, хотіла його заінтересувати, щоб він сам захотів садитися, іграти, займатися. Я водила його на концерти всякі, читала багато музикалок. Я глибоко переконаний, що всі ми родом з дитинства. Якщо ти зростав дебілом, ти дебілом не залишишся. І я не веду про фізичні вади, я кажу про духовну якусь, душевну чи культурну властивість. Бачите, скільки у нас книг? Покупав мій муж, він любив, щоб Саші були. Далі вже було і в школі заняття, щоб розвивати, і музикальну, треба було, його ж відвозила я. Точнісінько так, як у 5 років мама привела Сашка до музичної школи, у 12 під її пильним оком він прийшов грати в ресторан. Весілля, дні народження, ювілеї. На тому класичне дитинство Олександра Спаринського закінчилося. От 60-ті роки – це синтезатор у нього в домі. Це стереомагнітофон, перший совєтський битовий, Юпітер стерео. Ну, його дівчатки, звісно, любили. Вот, поскольку кого, как его музыка завораживала всех, и, конечно, женщин, прежде всего. Я так розумію, що музика, вона була на першому місці. Ще з 12-річного віку Олександр почав будівництво свого особливого шляху. Хлопець завжди вирізнявся на фоні однокласників. Перш за все, своїми бажаннями. Саша прийшов до нас в клас. Я увидел, что он так был таким же, каким мы все, школьники 60-х годов. Он прекрасно сдавал все, он вообще, у него просто язык подвешен, было очень нормально так. Кроме того, что он вообще ничего не учил, вообще не увлекался как бы учебой, то, что мы зубрили, там учили, он все а-ля прима, ну, на ходу он хватал и тут же отвечал. Ему стоило вот стих выучить вот так вот, за 15 минут он на перемене он сдавал этот стих. Это был фантазер, великий затейник. Потому что вне стен школы это мы путешествовали по заброшенным пещерам тогда Лавры Киевской, это мы искали туннели какие-то под Днепром. Сашка был как-то взрослее других, вот, просто тоже вот, именно материально, тогда это же было нереально. Но что-то у него было главным в жизни, и что это, я узнал уже только после более близкого с ним знакомства. Это музыка. Битлз, это мы так слышали только понаслышке. А когда Спарик появился, мы только вот начали познавать, что это такое. Эта музыка нас вообще поразила. Когда он играл вживую ее на фортепиано своем. Он читал много, поступил, закончил. Играл он хорошо. Потрібен широкий вибір, аби скласти теплі стосунки з життям. Диктаторський метод виховує стадо виконавців. Індивідуальний творчий підхід до особистості – генія. Він взагалі поражає своєю безумною активністю. Він чоловік будущого. Коли я пішов до війська, я був вже такий закінчений професійний музикант, але ж тим модним словом шоу-бізнес. Тоді не пахло.
Але, як казав легендарний Френк Заппа, мистецтво – це не просто щось. Це вміння це щось продати. Перше про продаж власної музики Олександр Спаринський задумався після танкового училища. Солідний досвід у тамтешньому оркестрі змусив Сашка повірити у власні сили. Розуміння цієї власної спроможності, воно базується на елементарному, на власному досвіді, котрий додається, просто додається до того фундаменту, що ти його набув. Ми познайомилися в 70-х роках, і час було слегка інше, хто пам'ятає. Кто не помнит, может прочитать что-нибудь там попутное в энциклопедии. Но время было совершенно другое. Это было советское время, строго регламентированное. Были какие-то жесткие правила. Моя лес не дом и не улица, моя лес Советский Союз. Моя лес не дом и не улица, моя лес Советский Союз. Все люди такие были, знаете, причесанные и застегнутые на все пуговицы, кроме Саши Спаринского. Потому что Саша Спаринский мог себе позволить некое барство такое, знаете, такой вальяжность, типа, значит, поезд останавливается с артистами на какой-то промежуточной совершенно станции, там, я не знаю, маленькое селение в степи. Значит, мороз трескучий, и мы быстро все эвакуируемся в автобус, чтобы ехать в гостиницу, кроме Саши Спаринского. Саша гордо стоит на перроне и ждет, когда подойдет носильщик. Потому что Саша Спаринский, как пианист и как композитор, делал маникюр. Он считал, что инструмент должен быть в идеальном состоянии. Он следил за собой. И он полагал, что пианисту, значит, негоже таскать тяжелые чемоданы. Саша – это большой ребенок. Фантазер, великий затейник. Больше таких не встречала в жизни. Олександр Спаринський свою книгу «Буття» пише нотами. Музика, вона має бути записана. Хай на фонограми, тоді про фонограми не йшлося, це був ще 74-й рік. Тоді йшлося хоча б про ноти. І коли ці ноти почали співати, там Едуард Хіль. Які сині, сині озера, переплить мені в житті привело. Чи Вахтан Кікабідзе також є такий. Когда-то, Саша, таком би мені сыграли, отец. Розумієте, оці вже кроки можна свідомо назвати якимось зануренням в шоу-бізнес, хоча тоді такого слова не існувало. Ну просто ми творили пісні. До речі, саме Олександр Спаринський розкрив музичний потенціал Наталки Корольової, тоді ще Наталки Поривай. Саме його дитячу сюїту на вірші Роберта Рождественського тоді 12-річна співачка вперше виконала у Москві. І ти на свої вості, і свої пророки, є та всі. Я біди і нитики, пар безчисленних машин, вистрає по ниточці. Хотілося просто на себе как-то переварити вот этот вот детский мир, в котором происходят такие всякие веселые, занимательные, страшные, волшебные вещи. Просто, может быть, захотелось как-то омолодиться, не знаю. Но это очень здорово, когда возникает желание попытаться стать как-то, ну, подобрее, потеснее, помоложе и вообще стать непосредственным. В далекие 80-е годы познакомился с Олександром Спаринським. Причем совершенно в редком для него амплуа. Вот он сейчас стал многогранный музыкант, продюсер, режиссер, композитор. Мы писали рок-н-ролльный концерт 20 век. И нужно было аккомпанемент фортепиано. Саша, оказывается, и хороший пианист. Один из лучших был джазовых рок-н-ролльных пианист в Киеве. Завжди кожна людина має свою нішу в цьому житті. І хтось інший її не заповнить. Нам тільки так здається, що все дуже просто,
бо людина цікава тільки своїми ділами. Якщо ще творчістю займатися, звичайно, тільки творчістю. Хто живописом, хто скульптурами, хто театр, хто акторство є, хто пише п'єси і так далі. Харизма – це вправність і якість того, що ти віддаєш людям. Коли ми зустрічаємося чи маємо телефонну розмову, я можу сказати: «Сашко, що в тебе нового?» Він каже: «В мене нові твори, в мене нові пісні». А той, хто постійно працює, а був я в його майстерні, це в нього вдома, мене здивувала ця атмосфера, яка підпорядкувала всіх. І побут, і людей близьких підпорядкувала своїй роботі, своєму ритмові, і навіть, я б сказав би, своїй атмосфері. Він її надихав, він її створив, і він у ній владарює. То хто? Я Круглячок, лісовий чарівничок. Ходімо до мене в хатку! Афіші замість шпалер, афіші замість картин, афіші замість портьєр. Афіші всюди. Українські, закордонні, спаринського, не спаринського. Афіші як спосіб життя. За більш як 30 років професійного музикування Олександр Спаринський устиг пограти по всьому світі і побувати на всіх можливих концертах. Ці подерті пожовклі папірці віком від року до 30 – документальне підтвердження цього. Виїжджали і перші спроби показали, що попит є. Це було 89-й, 90-й і так далі. Я спочатку виїжджав сам, як творчі виклади, концерти, відео. Я за клавішах, за клавішами, спів, розповідь, запитання із залі, демонстрація наших прецедентів. І ми перший раз тебе зустріли з радості на хмарному альбіомі, як кажуть, в Україні, по Великобританію в тому часі. В нас також досить специфічна українська громада в Великій Британії, націоналістична, бандерівська, і Сашко був з Києва, переважно в нас, які були контакти, були з Західної України. Ми разом привезли мімікричі, вони зробили своє шоу в Українському православному церкві в Актоні, в Лондоні. Це перший раз взагалі в житті українців Великій Британії, що українські клауни показалися собі на сцені. А наступним кроком стало розуміння того, що можна не тільки лабати, як класика, а може ще власне твори створювати. Але що для цього було потрібно? Щоб твій твір хтось заспівав, те, що казав Френк Заппа. Тобто когось умовити в тому, що воно варто цього, щоб його відтворити. Особливого місця, тоді, коли зацікавився українською, зокрема, проблематикою, коли він перейшов на українську мову. Засвіти в серцях наших чоловіка, любче владико, нетлінне світло твого Бога пізнання, і відкри духовні очі наші, щоб ми розуміли. Отче наш небесний, нехай славить. Сама його творчість і кожен його твір відкритий, і він важливий не тільки для українців. Тому і так сприймається і в українському світі, і поза межами українського світу. Я хотів би, щоб він завоював цей світ. Він уже фактично його підпорядкував собі. Не було прецедентів від СНД-шних теренів, щоб хтось робив щось у Лондоні з приличного оркестру. Це перший свого роду проєкт, коли композитор звернувся до нас з проханням аранжувати і записати свою музику в студії для подальшого видання.
І він знав, чого хоче саме від класичного звучання. Тож аранжувальника з величезним потенціалом і водночас диригента ми запропонували. Ми знаходимося в Бітловському центрі Лондона, але загалом ця потреба довести, що ми всі талановиті. Вона в мене, чесно, з'явилася наприкінці 80-х, коли я потрапив сюди, у славетний Альбіон, і познайомився з тоді такими розкрученими людьми, як, наприклад, Сімона Вороцев чи Сем Джонс, була така передача колись, бабусина скринька. І тоді Сем мені так конкретно, я сидів на BBC, робив там деякі передачі. Ні, Сашко, яка там, якому потрібно українське мистецтво і взагалі це все пусте. Це неможливо зацікавити англійців чи взагалі світ тим, що ви маєте, а ми тим більше, бо це Раша. І от відтоді, точніше, з 91-го року я почав спростовувати цю тезу. Бо насправді все, що ми маємо, це все потрібно. І нам треба забезпечити себе гарантією того, що є пророк у своїй вітчизні. Композитор не побоявся присвятити усі сили і час улюбленій справі і досяг успіху, не відмовляючись від задоволення бути собою. Остерігайтесь, коварної безвинності, не вірте, не помніте, що ви моя любов, і як любов не покажіть смерті. Любов – это когда... Що таке любов? Любов – то межа задоволення іншим. Обоє ми двоє, як муж і жона. Обоє рябоє, одна сатана. Як муж і жона, одна сатана. Мабуть, найважче серед цього свята натхнення – знайти жінку, яка б встигала за думками цілого оркестру талантів і інтересів Спаринського. Світлану Комісарову важко здивувати. Стосунки з Олександром виховали у спортсменки життєве кредо. Можливо, все. Познайомилися ми з ним на професіональній почві, тому що я по професії хореограф спортивний, і ми з ним багато разів співпрацювали. Мне кажется, что его, так скажем, увлечение детской музыкой, оно идет от того, что сам он по натуре большой ребенок. Он с детьми очень прекрасно общается, не только со своими, и вообще с детьми. Он их очень хорошо понимает, считает, что они все дети от рождения очень талантливые. І тільки треба дати їм можливість, так скажемо, цей талант проявити. Дитячі пісеньки завжди давалися Олександрові найкраще. Цього композитор пояснити не може, як і своїх неймовірних кулінарних здібностей. М'ясо на парі від киплячого грузинського вина – це далеко не єдиний шедевр його гурманського діапазону. І вона буде кипіти і випаровуватися, і це м'ясо буде, воно буде жити, воно буде насичуватися цими парами грузинського вина. Наскільки я розумію, це від його отця Юрія Олександровича, який издав навіть кілька книг по кулінарії, був великим знатоком, і навчив його. Він, наприклад, вміє готувати такі прекрасні коктейлі, як Bloody Mary або Grog. И всегда очень сердится, когда в ресторане подают этот напиток, не выполненный полностью по рецептуре. Со своими детьми он прекрасный отец. Он никогда их не насилует своими какими-то увлечениями. Он играет в их игры, при этом обучая своим играм. Купив им компьютеры, он не только ввел им какие-то образовательные программы, какие-то игры, он их и научил, так скажем, пользоваться им в полную силу, в полную меру. У него же две дочки есть, знаете, они живут в Брюсселе. Он ему пересылает всякие книжки на русском языке, потому что они же там учатся на другом языке. Bonne partie de Justin, on dira: «Ouais, on est rentré de ce pays de taré!» В цьому є певна перевага, бо діти, котрі від першого кроку свого рухаються в якомусь мультимовному суспільстві, це вже перевага. І коли діти на трьох мовах вільно розмовляють, погодяться, це чудово, це своєрідний
підґрунтя для їхнього пошуку чогось іншого. Мені більше би хотілося працювати в кіно. Спаринський батько, спаринський чоловік – такий самий непередбачуваний новатор, як спаринський творець. Усе має бути із вигадкою і на широку ногу. Взагалі, великий дуже знаток Криму і любитель його. І тому кожен рік ми, так скажемо, десь на місяць їдемо в Крим. При цьому папа сам составляє план, папа сам строїть, а ми тільки підчиняємося. И после недели, так скажем, бесконечных вылазок по побережью, мы все уже утомились, мы уже не готовы воспринимать путешествие. Только наш папа готов всегда. Поэтому мы слушаем лекцию, просим день отгула, и на следующее утро самый первый вопрос Маши, младшей Сашиной дочери. Папа, куда мы едем сегодня снова путешествовать? Он очень... хорошо понимает своих детей, мне очень нравится, как он с ними общается, они ему очень доверяют, он для них большой друг. Они обе занимаются музыкой, обе прекрасно поют, младшая Маша даже у нас участвует в фотосессиях, она такая, так скажем, маленькая модель, супермодель. Папа все в интернет выставляет, поэтому мы всегда знаем, когда новые фильмы, новые музычки делают. И так классно, он как будто бы далеко и в то же время близко. Я для них классно историю, новые какие-то работы. Для Ганни та Марії. Місяць назад где-то ми були в парк Астерикс. Це такий парк развлечения, у кого тема гали. Є така комікс Астерикс і Обелікс французька. І є така тема. І ми гуляли в этом парке, і ми слушали папину музику. Ми совсем это не ждали. Да? Да, мы не ожидали. Это был такой сюрприз. Папа повсюду, даже в Париже. Діти це такі божі створіння, що їх неможливо надурити. Для того, щоб створити для дитячу музику, треба хоч на хвилиночку заглибитися в ту країну дітей, ну, в якій і існують наші діти. Отець, звісно, він... Молодець! Папа смішний, він постійно щось видумує, придумує, знаходить. Якщо він сердиться, це ніколи надовго. Да, якщо от негативну єдину черту, он громко разговаривает. Когда он увлекается, он и жесты делает, и громко разговаривает, и музыку он очень громко слышит. Он немножко, может быть, глухой, как Бетховен. Щастить тим, хто уміє легко сприймати себе і оточуючих. Адже життя любить тих, хто любить життя. Спаринський член журі і активний учасник проведення багатьох дитячих музичних фестивалів. На мой взгляд, это единственный композитор, который может так понимать детей, как понимает Саша. Изумительно просто. Саша, так держать, и творческих успехов тебе и многие лет. Браво. Саша Спаринський, мій друг, колега, і у чомусь навіть приклад для наслідування. Він один з тих небагатьох композиторів, які пишуть для дітей. Люди, які пишуть музику для дітей, це десь біля ангелів, це люди особливі, добрі, щирі, закохані у свою справу. Олександром Йосифовичем Спаринським я знайомий дуже давно. Близько 30 років ми на Новий рік на Різдво веселимо дітей. Значить, ми зробили понад 30 дитячих вистав новорічно-різдвяних. Це були і карнавали, і червона шапочка, і попелюшка, і котигорошко, і новорічно-зоряне диво, і диво-ялинка, і ялинка-веселинка. І якщо підрахувати всіх глядачів, які побували на наших виставах, а це 30 років, да помножити на 120 тисяч, то це буде близько мільйона дітей і батьків подивилися наші спільні роботи. У него в голове всегда море идей и проектов, которые он иногда незамедлительно начинает приводить в жизнь. Это бывает и 2 часа ночи, это бывает и 5 часов утра, а иногда это затягивается на несколько бессонных
недель и месяцев, например, даже как это было с созданием диска «Чары Купальской ночи». До цього світ уже побачили його збірки «Різдво Христове» та «Виходьте веснянки», виконані в жанрі world music, тобто етнічна та фольклорна музика народів світу. Ці диски набули широкого розголосу і знаходяться в українознавчих установах та книгарнях різних країн. «Чари Купальської ночі» – це оригінальне виконання купальських пісень. Автор дивним чином поєднує фольклор та авангард, електронну та сучасну музику. Те, що Шпаринський прийшов в українську культуру, в українську музику, відчули сьогодні, як український митець, і він зробив дуже багато. Мені довелося кілька разів з ним працювати, і я би сказав, що це людина, яка творча і конкретно сьогодні працює на українську культуру. Багато людей думає, що Україна – частина Росії. Ну, це неправда. Треба їх всіх об'ясняти, що Україна є своє іскусство, і що вона дуже... Очень разна. Сама по себе прекрасна страна. Я думаю, що Сашко є однорідна людина, досить специфічна людина, але людина, яка є патріотом своєї країни, і людина, яка завжди буде працювати в галузі розширення української культури і української композиції, української пісні. І за це треба йому велику пошану подати. Погодьтесь, кожна людина з роками особливо чітко дає собі внутрішню раду, ну що він є, що він створив і що він може створити. Простір кінематографу спокусив майстра ритмів своїми безмежними стрибками у просторі і часі. До того ж, будинок кіно – давнє незмінне місце зустрічі метрів українського мистецтва. Саша – це огонь, це розкош, це праздник, це завжди темп, це завжди хочеться жити рядом з ним. І хочеться думати, що ти теж з ним в одній струї, в такому же темпі. Це шикарно. Згусток енергії, протуберанець на сонці, я не знаю, там сонячне випромінювання – це все підходить Олександру Шпаринському. Недавно, десь років чи два, чи три, почали робити з ним для Бабая саундтрек, повний метр, анімація. Кожна зустріч – це шоу маленьке. І танцює, і співає, і за кожного персонажа щось говорить. І я сижу вже, забув про фільм, забув про Бабаю, милуюся цим шоу. Який бабай? Ану цить, я бабай. Не забувай, не забувай, не забувай бабая. І що тільки він не робить в цій анімації? Холодна, холодна! Холодна їжачка! Олександр Шпаринський – це людина, яка дійсно горить на роботі. Курітку, а покачку! Так живе людина. Я з Олександром Шпаринським познайомився благодаря нашого общого друга Новиков Юр. Художник, к сожалению, он в настоящее время не між нами. Я певен, що різниця у віці Юркові, здається, він десь років на 10 старший за мене, вона не заважала ні нам, ні, наприклад, його чудовому другові Сергію Параджанову, чи Богдану Ступці, чи Юркові Ленку. Вона не заважала нам спілкуватися і знаходити якесь спільне щось. Саме в розмовах, а що є краще, ніж спілкування? Я думаю, що ці люди дружать, чому? Тому що вони все-таки вчаться один в одного. Ми вместе общаемся, ми вместе думаємо, що можна предложити обществу. Ми прийшли к виводу, що дальнейший проєкт має бути і проєкт «Синій вір Закарпатської області». Александр очень харизматичная, яркая личность. 5 часов работы пролетело, и мы не заметили. Он такой творческий человек,
такой энергией, с запасом энергии, что это просто удивляет. Рядом с ним чувствуешься себя тоже молодым, с большими запасами еще. Творчества на будущее хватает. Для Александра Спаринского новая работа – это полет, это легкость его, это приключение, это все, вся душа в нем. Його творче натхнення не зосереджене лише на музиці. Він цікавиться продюсерством, і в нього це виходить. Він цікавиться режисурою, і в нього це так само виходить. Спробував себе як режисер монтажу, і так само це все дуже добре. А це наше мистецьке збіговисько. Мета одна. Я хочу відзвітувати чи поспитати своїх колег, професіоналів, як їм Спаринський в якості кіновиробника, тобто створювача не тільки музики, але кіно як продукту. Сьогодні це документальний продукт. Але наш Саша може бути сентиментальним. І це дуже треба шанувати і поважати. Тому що якщо мова зайде про його маму, він міняється в обличчі, він стає добрішим, сентиментальним. А чоловік, який може бути творчий чоловік, який може бути сентиментальним, це дуже багато варто. Сказала мама, от... Судьба така сложилась. Давно когда-то на актрису я училась. Но я актрисою не стала. Нет, не стала. Видать, таланта было мало, сказала мама. Зачем ты, милая, к себе сурова очень? Есть у тебя талант, он золотой, как осень. Мне поразило то, что Саша очень страстно рассказал своей матери, потому что не каждый сын, в общем, так относится к своим родителям. А мать была его и учителем, потому что, я так понимаю, Саша прекрасный композитор, а мать была... таким же прекрасным педагогом, как я понимаю. И вообще я был в этой семье, там очень интересные люди. Наливай, наливай! Ще, ще, досить! Ну, счастье, что такое счастье? Это величина задоволення собою. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, папа! Joyeux anniversaire! Я могу сказать о Саше как о товарище, чудесный, мягкий человек. Надеюсь, что он таким и остался, и никакие годы не могут этого победить. Поэтому я вас всех поздравляю с юбилеем одного из последних интеллигентных киевлян. Давай будемо жити, давай будемо дружити, давай будемо здорові, давай нехай наші всі рідні будуть здорові. Папа, ми тебе желаем всего-всего самого лучшего, щоб ти був ще все таким мечтательним, щоб всі твої мечти исполнялись, щоб ти ще столько же стихов і песенок. І мультиках. І мультиках видумував, придумував і делав. Оставайся таким же смішним, щасливим і всього лучшого ми тебе желаем. На день рождения. Це такий Спаринський. Це праздник душі. Це свято. Дуже важко жити в святі багато років, кожен день, кожну хвилину. Це дуже важко. Бо він живе. Я йому побажаю жити і ще багато-багато років. Древня індуська притча гласить: первые 30 лет своей жизни человек создает свои привычки, а последующие 30 лет привычки создает человек. Я хочу пожелать ему сохранить этот темп жизни, сохранить его стремление к совершенству,
Его фантастические идеи, я надеюсь, со временем воплотятся в жизни, я в это верю. И хочу напомнить ему им же любимые слова Сальвадора Дали. «Не бойся совершенства, его не достичь никогда».